За підозрою у державній зраді Печерський райсуд Києва обирає Петрові Порошенку запобіжний захід. Будьте обережні на дорогах. В Україну повернулися хуртовини. У кількох регіонах оголошено штормове попередження. Водохреща наближається. Рятувальники разом із медиками розповідають, як правильно і безпечно пірнати. Новини на телеканалі «Інтер». Я Олександр Васильченко. Добрий день. У ці хвилини триває засідання Печерського райсуду столиці, на якому Петрові Порошенку мають обрати запобіжний захід. Вранці він повернувся в Україну рейсами з Польщі, летів лоукостом разом із дружиною та однопартійцями. Борт сів в аеропорту Київ. На паспортному контролі співробітник ДБР намагався вручити п'ятому президенту повістку, утім той відмовився від отримання процесуальних документів. До суду Порошенко прибув близько 11:00, саме перед початком засідання. Генпрокуратура закидає політику сприяння у тероризмі, справі про незаконне постачання вугілля з окупованих територій. Раніше Печерський райсуд ухвалив рішення про арешт майна Порошенка, а також про його затримання і доправлення до суду. Наприкінці минулого тижня п'ятий президент висловив переконання, що за ґратами не опиниться. Мовляв, чинній владі треба буде спочатку пояснити суспільству і довести Феміді, у чому саме полягає його державна зрада. Одного українського військового поранено на сході. Армійці доправили до лікарні. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби зафіксували одне порушення режиму тиші. Ворог бив у бік Катеринівки на Луганщині із гранатометів різних систем, а також зі стрілецької зброї. Нині на передовій порівняно спокійно, але ворог стягує сили до лінії зіткнення. У спільному центрі контролю і координації за минулу добу нарахували 275 одиниць військової техніки, розміщеної з порушенням Мінських угод. Йдеться про танки, гармати та самохідні артилерійські установки. За ситуацією на Донбасі стежить Руслан Сміщук. Бувають там простріли якісь, ну, таке, стрілкотня, таке, автомати. Так, на питання, як пройшла доба, відповідають хлопці. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. На фронті минула доба одна із найспокійніших за весь тиждень. Жодного прицільного обстрілу, повідомили в штабі ООС. А ті постріли, що періодично лунають з ворожих позицій, так, для проформи, розповідають армійці. Туман, коли негода, вони прострілюють іноді. І ну, дають знати, що вони там є і... Що взагалі там ніхто не спить, що вони також пильнують, так як і ми. Пильнують і наші армійці, адже новорічні свята закінчилися, а з ними можуть закінчитися навіть поодинокі періоди затища. Ну, а доки одні військові із зброєю в руках тримають передову, інші допомагають місцевим лікарям. Це одна із краматорських міських лікарень. Гуманітарна ініціатива «Допомога Схід», яку організували вояки, доправила сюди чергову партію устаткування. Ковідне відділення отримало медичні меблі та функціональні ліжка. Старе устаткування. Аж занадто старе. Эти кровати наши тоже старые лошадки. Конечно, частично они неудобны, потому что есть провисающие сетки. Но стараемся выходить из ситуации, подкладывать щиты, чтобы это было комфортно и ровно. Во времена, когда мы все очень сильно напряжены и ожидаем новых подвохов, мягко говоря, с ковидом, мы благодарны военным, которые в свое время создали ту цепочку, через которую иностранная помощь доходит и до нас в том числе. Таким чином українські вояки демонструють, окрім суто воєнних операцій, вони ще й полегшують життя місцевих жителів. Це, до речі, наразі загальна практика передових армій світу. В умовах боротьби з пандемією на COVID-19 лікарі знаходяться на передовій, ризикуючи власним життям, надають необхідну медичну допомогу для своєчасного лікування та одужання пацієнтів. Наше завдання – надати якомога необхідну допомогу у передаванні медичного обладнання, меблів, для того, щоб лікарі якісно надавали послуги з лікування. За роки існування гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» прифронтові лікарні та інші медичні заклади на Донбасі отримали десятки тонн допомоги. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер».
Не їхати в Україну радить своїм громадянам уряд Канади, усе через загрозу російської агресії, зокрема нарощування військ РФ біля українського кордону. Тамтешнє міністерство закордонних справ закликало відмовитися від неважливих поїздок до нашої країни. Крім того, відомство рекомендує не їздити в Крим, а також у Донецьку, Луганську області. Такі рекомендації МЗС не є обов'язковими для канадців, проте вони впливають на вартість страховок та інших послуг. В Україну сьогодні приїжджають голови МЗС Німеччини та Канади. Свій перший після призначення візит до України здійснить міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. Також на запрошення Дмитра Кулеби прибула до України очільниця МЗС Канади Мелані Жолі. Глави дипломатії проведуть переговори. Ключовими темами стануть протидія російській агресії, зміцнення безпекового сектору України та координації подальших кроків у нормандському форматі. Німецька дипломатка завтра також здійснить візит до Москви. Данія виділить 22 мільйони євро для безпеки України, таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у Твіттері. Напередодні до України прилетів його данський колега Єппе Кофот. Візит посадовця тривав 2 дні. За цей час Кофот навідався на лінію розмежування в зоні проведення операції об'єднаних сил. Там особисто ознайомився з безпековою ситуацією. Нові французькі вертольоти вже патрулюють український кордон. Легкі, багатоцільові гелікоптери типу H-125 обладнані потужними відеокамерами, зокрема і тепловізійними. Прикордонники вже вилітали для перевірки українсько-білоруської ділянки держмежі. Нагадаю, 5 машин прибули в Україну наприкінці минулого року. Загалом у рамках створення єдиної системи авіаційної безпеки та цивільного захисту в Україні Державна прикордонна служба отримає 24 нові французькі вертольоти. Понад 500 спроб нелегально перетнути кордон зафіксувала Польща з початку цього року. Мігранти штурмують ЄС з боку Білорусі. Лише за останні 2 доби на держмежі розвернули близько 100 людей. Найбільше потерпає від нелегалів пропускний пункт у Мельнику. Іноземці часто вдаються до силового штурму, руйнують загорожу та кидають у польських службовців каміння. Варшава вирішила укріпити кордон з Білоруссю. Зводити стіну розпочнуть наприкінці січня. Одна людина травмувалася внаслідок вибуху газу у квартирі у Чернівцях. Усе сталося напередодні ввечері у 3-поверховому житловому будинку. Рвонуло в помешканні на 3-му поверсі. Вибухова хвиля пошкодила вікна та двері квартири. Автозаправна станція спалахнула у Кременчуці на Полтавщині близько 10-ї вечора. На її території мікроавтобус зіштовхнувся з газовою ємністю, повідомили в ДСНС. Вогонь вчасно приборкали, він не поширився на цистерни з пальним, повідомили рятувальники. Пожежу загасили близько півночі, люди не постраждали. Міжнародна траса Київ-Чоп відкрилася вибоїнами та ямами. Так рясно, що вже самі шляховики не знають, що з ними робити. І кажуть, поки латають одну дірку, поруч з'являється інша. Чи не найгірша ситуація на відрізку дороги, що пролягає Рівненщиною? Подробиці в матеріалі Сніжани Сидорук. Ось такі глибокі ями та вирви майже повсюди, подекуди горби та колії. У такому стані нині міжнародна траса Київ-Чоп, що пролягає через Рівненщину, а це майже 200 кілометрів шляху. Автомобілі на цій дорозі підкидає не гірше, ніж на смузі перешкод. Жаліються водії. Розігнатися тут не вдасться, треба постійно маневрувати. Стало багато ям, набагато більше, ніж було там навіть до зими. Постійно приходиться брати крайню ліву, хоча це не дуже там по правилах, скажімо, коли тому що з'їжджаєш туди, попадаєш постійно в яму. Водії на такій дорозі б'ють машини, ріжуть шини і нарікають, що їздити стало небезпечно. Аби зарадити ситуації, ями на дорозі узялися латати шляховики. Ми приблизно в день по 20 метрів квадратних аварійно-ямкового ремонту робимо. Тільки ми пройшли якийсь певний участок, за ним з'являються знову нові вибоїни. Ями засипають так званим холодним асфальтобетоном, яким можна латати вибоїни і за мінусової температури. Є глибокі, по 20 є, по 5. Сантиметрів? Так, як де.
Шляховики запевняють, працюють без вихідних, та такої кількості вибоїн і тріщин, кажуть, не бачили, відколи цей шлях збудували, тож самотужки з ними впоратися вже не можуть. Ми звернулися до сусідів, до кінця цього тижня кількість бригад на Хмельницькій області ми подвоїмо, і до кінця наступного тижня ми потроїмо. Цю дорогу проклали 13 років тому під чемпіонат Європи з футболу. І відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Вбили трасу, кажуть дорожники, багатотонні ваговози. А доруйнували цьогорічні різкі перепади температури. Волога потрапляє під верхній шар і там тримається постійна волога. А коли йде вже мінус температури, утворюється льод. А льод підриває верхній шар і за цього утворюється постійно вибоїни. Та самим тільки латанням трасу не врятувати, визнають і самі шляховики. Тож знайшли підрядника, який готовий повністю замінити асфальт у тих місцях, де буквально яма на ямі. Та поки що взятися за капітальний ремонт міжнародної траси шляховики не можуть. Погода не дозволяє, тож знову лататимуть дірки. З надією, що такі латки протримуються хоча б до весни. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Понад 5 тисяч випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 78 пацієнтів померли, 2,5 тисячі людей одужали. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та у Києві повідомили у МОЗі. Обов'язкову вакцинацію запроваджують в Австрії. Отримати щеплення проти коронавірусу мусять усі громадяни старші за 18 років, крім вагітних і тих, хто має протипоказання. Новий закон набуде чинності 1 лютого. Перевірки правоохоронці розпочнуть із 15 березня. Нещепленим австрійцям загрожує штраф від 600 до майже 4 тисяч євро. В Австрії повністю вакцинували більше як 73% людей. Суттєвий приріст інфікованих ковідом фіксують в Індії. Понад 270 тисяч заражень за останню добу. Експерти пов'язують сплеск захворюваності з індуськими святами, які відбуваються в Україні. Зокрема, у п'ятницю тамтешні жителі традиційно масово занурювалися в річку. Торік спалах зараження стався саме цього періоду. Понад 50 тисяч людей вийшли на вулиці Франції через нові карантинні обмеження. Напередодні уряд країни вирішив запровадити ковід-перепустки. Отримати такі документи можуть лише повністю щеплені громадяни. Ті, хто відмовиться від вакцинації, не матиме доступу до закладів харчування та розважальних центрів. Таке нововведення обурило людей. Країною прокотилися мітинги, загалом 170 демонстрацій. Найбільше протестувальників вийшло в Парижі – близько 7 тисяч. Королівство Тонга вкрило хмарою попелу після виверження підводного вулкана. Тамтешні жителі залишилися без світла. Водночас експерти заспокоюють, загрози нових цунамі немає. Нагадаю, напередодні в Тихому океані поряд із Тонга стався виверження підводного вулкана. Це спричинило високі хвилі. В королівстві постраждали понад 80 тисяч людей. Деякі острови повністю затопило. Та велика вода дісталася і Нової Зеландії, Австралії та США. В Японії фіксували хвилі з заввишки у 3 метри. У грецькому острові Самотракі в Єгейському морі випав сніг. Хуртовина була настільки сильною, що тамтешнім жителям довелося відкопувати власні будинки та автівки, а ті, хто потрапив у снігопастку, викликали рятувальників. Через негоду на острові перебої з електрикою, перемети скували автомагістралі. В Україну повернулися хуртовини, синоптики оголосили штормове попередження, пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Така погода буде у більшості регіонів України. Це може призвести до ускладнень роботи підприємств енергетики та комунального господарства, а також порушення руху транспорту, попереджають рятувальники. Водіїв закликають бути вкрай обережними на дорогах. Наближається водохрещ, головна традиція якого – занурення в крижану воду. Рятувальники разом із медиками та волонтерами вкотре розповіли, як правильно і, головне, безпечно пірнати. Марина Михайловська зібрала поради фахівців. Напірний пожежний рукав накачується повітрям, подається ось таким от чином. Рятувальник подає його в ополонку,
ряд хапається, постраждали за нього. Мотузки, кола, плоти – основні засоби, завдяки яким можна допомогти людині, яка тоне. У критичній ситуації час іде на хвилини, особливо взимку. Рятувальники приймають горизонтальне положення, підповзаючи до нашого постраждалого та подаючи йому рятувальний плід. Миколаїв – місто південне, і лід тут дуже тонкий. Тож опинитися у крижаній воді можна за лічені секунди. У найскладніших випадках рятувальники застосовують судно на повітряній подушці. При допомозі воздушної подушки катера спасали постраждалого в прорві. Подалі під'їхали к нему, остановилися, подали кінець Олександрова, витягнули на борт і вийшли на берег, передали медикам. І рятувальники, і медики, і волонтери Червоного Хреста, і правоохоронці – усі разом відпрацьовують методи порятунку людей на льоду. На водохрещенні, як показує практика, під час проведення заходів визови майже мінімальні. А все відбувається після офіційної його частини. Особо бувають і випадки вночі. Викликають для пошуку. Спиртним, зауважують лікарі, табу для купання в мороз. Утриматися від пірнання мають також люди з хронічними захворюваннями, маленькі діти та вагітні. Переохолодження для непідготовленого організму може призвести й до смерті. Прежде всего, это сужение сосудов кожи, затем наши мышцы деревенеют, перестают выполнять свои функции, затем уже начинают страдать наши внутренние органы, прежде всего, такие кислородозависимые, как головной мозг, центральная нервная система, сердечно-сосудистая система. Це вже дуже-дуже опасно. Ті, хто все ж таки хоче дотриматися традиції, має заздалегідь підготуватися, поступово загартуватися. Щонайменше розігріти тіло зарядкою перед зануренням. Спочатку мочимо ступні, потім умиваємо лице, умиваємо живот, для того, щоб організм хоч трохи привик до цього. Окунаємося в воду постепенно, ніяких нирянь, погруження з головою крайне нежелательно. Окунаємося три рази лицом, не більше 3-5 секунд. Желательне время нахождения в ледяной воде. Потім витертися сухим рушником, одразу тепло вдягтися і випити щось гаряче. А у разі поганого самопочуття негайно звернутися до медиків. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. Українці ладні їздити за десятки кілометрів по джерельну воду, аби лише не пити з-під крана. Та чи справді брати з криниць безпечніше і корисніше? Мої колеги з Прикарпаття перевірили. Село Загвіздя – недалеко від центру природнє джерело. Щодня до нього шикується довжелезна черга. Усі з купою порожніх багатолітрових бутлів. Михайло приїжджає сюди щотижня, аж за 10 кілометрів. Мені ця вода м'якша і мені подобається більше ця вода. Чай, кава з цієї води набагато краще. Знаю, що вода добра. Сам провірив і постійно беру. П'ють воду звідси всі місцеві, хоча в кожного біля хати є своя криниця. Вона от там з тої сторони, з лісів йде джерел. Ця вода. Там же ж немає ніяких тих негативних водів, не підходять. А тут в селі каналізації нема, знаєте, люди спускають туди-сюди, гної всякі. Щоправда, пан Петро зізнається, хімічного аналізу ні джерельної води, ні з криниці він ніколи не робив. Зробити його можна в спеціальних лабораторіях, такі як ось ця в Івано-Франківську. Її керівниця розповідає, на сьогодні людей, які віддають перевагу воді із джерел, дуже багато. І до них в лабораторію часто звертаються, аби перевірити, наскільки вода там корисна або навпаки небезпечна для споживання. В середньому в тиждень, скажімо, до 5-8 зразочків води є. Найчастіше, в принципі, звернення йде від осіб, які хочуть знати, наскільки тут джерело, природнє джерело, чи вони п'ють воду, яку виправдають їх сподівання. Утім, санітарним стандартам така вода відповідає не всюди, кажуть у лабораторії. Ба більше, в деяких джерелах виявляли навіть кишкову паличку. Наша знімальна група вирішила теж перевірити кілька найпопулярніших природних водозаборів в Івано-Франківську та поблизу нього. Наше перше джерело знаходиться в Івано-Франківську, біля міського озера. Воду тут набирають жителі з усього міста. З Івано-Франківська прямуємо в село Загвіздя, а далі до джерел в урочищі Дем'янів Лаз, біля міста. Працівники лабораторії пропонують паралельно перевірити ще й воду з-під крана. А результати шокують. Водомою зразків фахівці виявили значне перевищення нітратів.
Ця вода із джерела в селі Загвіздя. Тривале її споживання небезпечне для здоров'я, кажуть фахівці, адже в організмі може розвиватися хронічна нітратна інтоксикація. В інших двох зразках суттєвих перевищень чи небезпечних хімічних сполук під час перевірки не знайшли. Та найбільше здивував аналіз води з-під крана. Вода повністю відповідає стандарту. Вона і середньої твердості, і нітрати в нормі, і кремні в нормі. Аби бути впевненими, що ви споживаєте дійсно хорошу воду, її потрібно час від часу перевіряти, а ще набирати лише із облаштованих і доглянутих природних джерел. Жанна Дучак, Зіноя Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Друге життя новорічним ялинкам дарують волонтери в Брюсселі. Створили притулок для хвойних, який працює третій рік. Охочі можуть висадити в ньому своє дерево, щоб наступної зими забрати його додому. Як усе працює, розкаже Олена Абрамович. Рік тому на цій ділянці поміж залізничними коліями були самі чагарники. Тепер тут розсадник фруктових дерев та різдвяних ялинок. Мешканка Брюсселя Марлен взялася за лопату, аби спробувати зберегти свою першу живу різдвяну ялинку. Раніше вона прикрашала оселю штучними. Довелося попітніти, ґрунт тут не найлегший, з домішками будівельного сміття. Але за 15 хвилин роботи у парі з товаришем Марлен таки викопала невеличку ямку. Ще трішки повозилися з горщиком. Зняти його через проросле коріння було непросто. Ми спочатку хотіли посадити її у нас в саду, але не були впевнені, чи стане місця. Тож я почала шукати в інтернеті, де ще її можна було б залишити, і так натрапила на цю ініціативу. Марлен збирається навідуватися час від часу, щоб підживлювати деревце чи поливати. Організатори розсадника записують контакти власників і надсилатимуть їм інформацію щодо стану ялинок. Ви можете також стежити у нас на сторінці у Фейсбук. Ми там публікуватимемо фото, але не гарантуємо, що дерево виживе. Основний догляд за вами. Юрію, власне, належить ідея створення цього притулку для ялинок. 2 роки тому наш телеканал знімав першу таку акцію. Тоді охочих була черга. За кілька годин люди висадили 35 різдвяних дерев. Та не усім було за чим повертатися. Вижили далеко не усі, лише 15-20%. Причина у тому, що більшість дерев, які привезли, були уже мертвими. Люди ставили їх у вітальні і не поливали. Коріння починало сохнути і все, шансів ніяких. Найбільше шансів дожити до наступного року у маленьких ялинок. Їхнє коріння не таке пошкоджене, як у більших, що продаються у тісних горщиках. Дерев, які сюди привезли у третє, поки немає, проте є ті, які висадили вже вдруге. А ось по цю маленьку ялинку власник цього року не приїхав. Якщо її не заберуть перед наступним Різдвом, то ми віддамо комусь, хто згодиться за нею доглядати. Організатори розсадника кажуть, їх основна діяльність – розведення плодових дерев. Саджанці роздають безкоштовно мешканцям міста. Фінансується проєкт з бюджету Брюсселя. А ялинки – це суто волонтерська ініціатива. І кожна з них, що дожила до наступного Різдва – це маленька перемога. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Кафе «Вражень» відкрили у Таїланді. У закладі пропонують провести час із птахами. Як їм живеться та чи популярне таке місце – далі в сюжеті. Червоні, жовті, помаранчеві та зелені. Здається, тут птахи мають забарвлення всіх кольорів веселки. І йдеться не про зоопарк, а про кафе. Такий заклад з пернатами відкрили в Бангкоку. Є в колекції екзотичні птахи, папуги, какаду. А ще більш звичні для нас, проте не для тайландського мегаполіса – кури та качки. У нас тут близько 110 птахів, і для кожного з них своя окрема зона. Деякі види живуть усередині будинку, є ще пернаті і поза домом у відкритих клітках. У саду мешкають качки і кури. Аби потрапити в таке кафе, відвідувачі мають сплатити внесок – $10. Можна, звісно, і більше. Ціна не фіксована. За ці кошти гості насолоджуються компанією птахів досхочу. Заклад дозволяє людям знайомитися з птахами та проводити час разом. На фермах чи типових зоопарках їм це не вдасться. А тут до кожного можна доторкнутися, погратися. Спочатку я дуже боялася, адже у птахів є дзьоб і гострі кігті. Але виявилось, вони дуже доброзичливі, прилітають до людей просто так, не тільки аби отримати корм. Вони дуже милі.
Щоб побудувати таке кафе, власнику знадобилося 3 роки. Каже, головне його завдання – це поєднати життя пернатих і людей максимально комфортно для одних і інших. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». У Піднебесні вивели на орбіту Землі новий експериментальний супутник «Шиянь-13». Місію визнали повністю успішною. Запуск проводила китайська аерокосмічна наукова технічна корпорація. Ракетоносій «Чанчжен-2Д» стартувала з космодрому Тайюань. Вона й відправила супутник на визначену орбіту. «Шиянь-13» призначений для стеження за космічним простором і проведенням випробувань. Цього року китайська корпорація планує організувати ще понад 40 космічних місій. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на «Інтері».